Пожалуйста. О, какой у вас тут адрес. Подожди, я вчера кажу, Настя, сьогодні мені завжди кажу. Сьогодні. Ти представляєш, мати друга, який не прийшов. Я говорю, паскудю побачу, на чому всіх. Світ держався. Я пропустив всіх, щоб прийти в кінце, щоб твій азіс доповнив. Це мені? Да. Я відкриваю. А я ж любопитна. Боже, куди поставити? Лісі, дай сюди поставити. Ні, я хоч Мішаню став, знаєш, став на стіл прям. Давай, давай. Став на стіл. Боже, як раз відкривати. Гортензі. Боже, гортензі. Леся, тут упаковка. А держи, давай. Ти наступила, відпусти. Відпустила. А я думаю, боже, да, Мішаня. Ми вже тебе згадали. Ми потеряли друга. Завтра день рождения. Ти представляєш? Я в мозгами тронувся. То ти в мене... Я не буду говорити. Маю подушку таку. Ну це щось, я вже знаю, що це. Боже, це... Ну, це буде взагалі раритет у тебе. Дивися, яка красива ікона. Дивися. Це 18 век. 18 век? Так. Емаль. Добрий день. Повністю в емалі. Так, 18 век повністю в емалі. Мішаня, ну йди подушку. Це буде твоя хранительниця, тебе і твоєї сім'ї. Спасибо, Мішенька. Боже, я вам дуже вдячна за ваше внимание. Домой, це не здесь. Мішенька, ну чесно, я просто вже при Матір Божій не можу нічого тобі сказати плохого. Бо дуже багато хотів би тобі сказати. Я казала Лесі, побачу. Де буду бачити, говорити всі свої слова. Але дивіться, ти вухи знову. Явився, взяли, не запилився. Так що подружка моя є. Це моя подружка Мішенька. Да. Цілую, люблю, вважаю. Вважаю. А так, да, дивися, Леся, вона просто неймовірна крута. Ти що, це взагалі, це... Який 18 век, Мішань? Антикваріат. Да. Антикваріат, це антикваріат. 230 років. 230 років, це її прекрасні іконочки. Мішенька, я її завезу на дачу. Добрий день. Всі нам дуже розумні. Здравствуйте. Вот тебе и Света, наконец-то. Я тут. Добрый день. Добрый день. Боже, мама, это Света. Добрый день, Красуня. У меня что, Света продолжается? Да, да, конечно. Что ты пошла сегодня? На кого 128? Ты Красуня. Ты такая красивенькая, да? Знаете, с тебе туська такая, да? Давай, Света, я даже хотела сказать. Ну, спасибо тебе, моя Китя. Светланочка, выбачаемся за опоздание. Какой ты толчок? Я вчора не могла, бо сьогодні такий праздник. Мені Юлька, цей праздник треба додивитися ще цілу неділю. Та що ти, просто яка оранжерея. Ми сьогодні, Юлька, все зібрала такого тікучки. Боже, у вас так квітка з цими цвітами. Так, це все, що я люблю. Я думаю, що тобі все це понравиться. Це, Юлька, підожди, я вам зараз покажу, це ж оцей, натирати тіло, щоб ми пахли. Це ж, а ну пояснять раз, що? Це ти дифузор ставить, дуже пахне в квартирі, буде так пахнуть в домі. Ну, ви знаєте, Юлька, 200, ви питаєте, де Юлька? 200, як це? 200. 200, так, це на це Юльська, спасибо тобі. Відійте, моя, мені там, та успокойся. Спасибо вам велике, дякую за ваше внимання, за все, чесно. Так що дякую вам, Боже, цвіточки ми їх ставимо. У вазочку нашу. У нас їх тут дуже. У нас цвіточний рай. Це буде довго. Можна так цвітати. Так, точно, що можна. Я казала Лесі, ввечері треба в ночну сісти. Ні, це подарунок. А Манюня, дивіться, Леся, вдома. Є. Манюня, давай, де фотографія? Іди сюди. Давай. Вставаля. На, печетка, везет. Везет. Толик, наступившим.
прошедшим, то есть. Наступившим. Да? У нас тоже вчера день рождения. Да? Да ви що? Красуня, тобі теж забула вчора. Та й вітаю. З днем народження. І вас тоже. Давай, давай, ще одна жу руки дивись. Подержала і забула. От тоже. Одною рукою даю, другою забираю. Добрий день. Всі в нас дуже розумні. Здравствуйте. Вот тебе и Света, наконец-то. Я тут. Добрый день. Добрый день. Боже, мама, это Света. Добрый день, красуня. У меня что, свято продолжается? Да, да, конечно. Что ты пошла сегодня? На 328. Ты красуня. Ты такая красивенькая, да? Знаете, с тебе туська такая, да? Давай, Света, я даже хотела выбрать. Ну, спасибо тебе. Спасибо тебе, моя Китя. Светланочка, выбачаемся за опоздание. Спасибо. Я вчера не могла, то спасибо. Конечно, праздник, Юрка, цей праздник надо придивиться ще цілу неділю. Та що ти, посмотри, яка оранжерея. Ми сьогодні, Юрка, все зібрали таку витікучку. Боже, у вас квітка з цими цвітами. Так, так. Це все, що я люблю. Я думаю, що тобі все це понравиться. Це, Юрка, підожди, я вам ще покажу, це ж оцей, натирати тіло, щоб ми пахли. Це сурі, кілі, дуже пахне. Це ж, а ну, пояснять разу, що? Це дифузор ставить, дуже пахне в квартирі, буде так пахнуть. Я знаю, так, тут все. Ну, ви знаєте, Юрка, 200, ви питали, де Юрка? 200, який? Це 200. 200, так, так, це на це Юрська, спасибо тобі. Відійте, моя... Та успокойся, що? Мій жовтий чемоданчик, в ньому потайний карманчик. А диви, дійсно, що як чемодан, диви, так відкривається. А в тому кармані ключик щастя і любов. Опа, диви, опа, ча, диви, який набор мені подарили. Берлінка, це Берліна, моя подружка, диви. Одіяло, подушка, боже мій, боже мій. Отако. Да, красивий, диви, який, він прям, ти бачиш? Прям дуже-дуже, цвіт такий приємний, так? Да? Я хочу вам сказати, що сьогодні і подружка про мене забула. Так, да, про тебе говорю, так. Да. Говорю про тебе, став ззаді. Так що, мої хорошенькі, у мене привітання ще приходять. Я вам хочу ще раз зробити, знаєте, такий прям низький-низький поклон за ваше внімання, за ваші поздравлення. Це стоїть дуже дорого, тому що, ви знаєте, неважливо, цвіти, ви одне слово, так? Да? Ми тебе вітаємо, ти супер, ти класна. Одна дівчинка написала, Свята, я вчора прийшла до вас на праздник, говорить, я з цією війною, я забула, що таке свято. У мене душа радіє по сей день, каже, дякувати вам. І я, і в мене є ще більше бажання це робити, і я буду це робити. Не нравиться комусь, не дивіться. Так, мої хороші, так. Це я хотіла заламінірувати. Слухай, дивіться, в мене перше моє вітання було, після мого сашуньки від Віолетти. Хочу його заламінірувати, а ну хто знає де? Світка, де заламінірувати? І поцепити. Це у 5:30 утра. Ні, не можна, тим таке не вірити. У 5:15 утра, а це, ну, це у мене все, пожалуйста. Це Світуля. Світулечка, я з тортиком, щоб життя була сладка, ягода малинка. І охо-хо, круто, попочкою. Ти найкраща, ти найкраща. Така щира, добра, така добрячка. Ну, я тобою. Ти мене дуже надихаєш. Ти мене надихаєш, чесно. Спасибо, ще, пожалуйста, свято наближається. Так, це духи з феромонами. Ви знаєте, так? Да? Ні. Знаєте, що вони роблять? Слушай, якщо в нас закінчується минута, включаєш знову. Ви знаєте, так? Да? Що? Це буде ваш стасунка бігати за вами зразу. Ви її наносите. Чи новий ролик? І в стасунки починаєш тут шевелити. Значить, і так. Стасунка, це чисто для вас. Не вдумайте. Прибуду сидіти вдома, да. Приймаю душ. Пшикаюся і Сашуня, не отойдеш. Ти так від мене не можна на вулицю, правда, пшикати, тільки вдома. Це тільки вдома, коли ви на єдині. Та ми з Сашунькою завжди на єдині, ласточками. З чулочками, з чулочками там і все. Ой, Сашуня, готовся, ти не знаєш, що тебе чекає. А це, Світуль, ваші любимі аромати, бо я дивилася ваші сторіс. Так, так, так. Це Бакара та Цуксо, знаєте? Це то, що в квартиру, да, коли ви будете, а це машина. О, машину мені, ти Світулька в машину вгадала, я так мені пшикав сказала. Машину, це, ні, це не пшикав, я знаю, це арома, це парфумірований, так, я знаю. Так, вони парфумірований. Ну і це, коли ви вийдете з душика. Світуль! Коли ви виходите з душика,
выбирайте, духи, да. И на кровать. И пані лягла і просто. Хто подарить вас у сині? А так, у мене свято продовжується. І не той Бог буде. Сибітуля мені вже там писати компліменти. Ну класні, класні, да. Ти знаєш, так. Да. Ну, це такой... від душі, чесно. Те, що я паскудили від душі? Ні, я писала. Те, що я думаю, то я й писала. Слава Богу, люди теж теж думають, пишуть. Ну, я хочу вам сказати, дякую теж за те, що внимання ваше. Ви пишіть мені більше гадості, тому що вони теж потрібні. Да, зайчик мій? Да, костянчик мій? Да, мама, підкайте цього. Іди, підкайте цього, іди, Миш. Муа. Муа. Муа.